что думаете? Ведь в офисе президента Зеленского говорили, что никаких юридических последствий опрос нести и иметь не будет. Дійсно, ніяких правових наслідків це не має. Раз. По-друге, давайте не називати це всеукраїнським опитуванням. Це не є всеукраїнське опитування. Це Ну, это мы опитування. процитировали партию «Слугу народа», то как они Причому называют. ну вони так називають, Мгм. причому невідомо, що це за опитування. Так? І давайте говорити про те, що насправді в цьому опитуванні взяла участь менше 17% українців. Тобто явка була 37%, а з тих, хто прийшов на місцеві вибори, з них взяла менше половини в цьому так званому опитуванні. Значить, можна дуже легко порахувати, що це менше 17% українців. А з них за питання, запропоновані Зеленським, висловилося ще менше. Значить, це Хотя в партии показывают совершенно иные цифры. хто? Хотя в партии «Слуга народа» показывают совершенно иные цифры. Вони вже не показують цих цифр, вони зрозуміли, що є соціологічне опитування, тобто вони назвали, що взяли участь, Корнієнко сказав, до 5 мільйонів, а враховуючи, що у нас в Україні 35 мільйонів, то знову ж таки можна порахувати, що це менше 17%. Але проблема не в тому, а проблема в тому, що це просто була політична маніпуляція. Це не репрезентативне опитування, воно не репрезентативне для всієї України, більше того, воно не репрезентативне навіть для тих, хто прийшов на місцеві вибори. Тому ще раз, це просто є, це взагалі невідомо, що відбулося. Тобто поставили питання, на які люди не можуть інакше відповісти. Це популістські такі питання. І тому це була маніпуляція. Більше того, це було пряме порушення виборів, тому що це означало втручання президента у виборчий процес раз, тому що він виступив на боці певної політичної сили, він використовував логотипи цієї політичної сили. Далі, а хто фінансував це опитування? А виявляється, «Слуги народу» визнали, що це вони фінансували. Так почекайте, президент проводить опитування, яке фінансують «Слуги народу», і після того вони хочуть сказати, що це не було втручання президента на боці власної політичної сили. Звичайно, це було втручання. Про це вже сказала ОБСЄ. На жаль, в Україні суди, ми знаємо, залежні, бо інакше можна було просто розпочинати відповідні процеси. Тому я думаю так, давайте нам всім треба казати, що на це опитування не можна посилатися, не можна. Якщо партія «Слуга народу» хоче легалізувати канабіс, хай вносять законопроект, це можна обговорювати, і цілком можливо, що його можна прийняти, оскільки це йдеться про медичний захист. Але це так зване опитування зовсім ні до чого.